1904 році під час однієї продовольчої виставки поруч стояли продавець морозива і вафельник. Через деякий час у морозивника закінчилися тарілки, і вафельник запропонував скористатися його вафлями замість тарілок. Така інновація дуже сподобалася покупцям. І торгівля пішла ще краще на радість морозивника і вафельника, якого звали Едвард Хамві. Він поспішив запатентувати свій винахід і відкрив першу в світі фабрику з виробництва вафельних ріжків.